Героїню наступного сюжету називали улюбленою актрисою Сергія Параджанова. Лариса Валентинівна Кадочникова стала відомою саме завдяки роботі з великим режисером у картині «Тіні незабутих предків» у ролі Марічки. Опісля була співпраця з легендарними українськими акторами Іваном Миколайчуком та Богданом Ступкою у стрічці «Білий птах з чорною ознакою», який додав популярності акторці. Про власний творчий доробок Лариса Кадочникова розповіла і нашому колегу Андрію Рудому, тож увага на екран. Після показу фільму «Тіні забутих предків» про неї заговорив увесь світ. З того часу вона посіла чільне місце серед найвідоміших кіноактрис усіх часів. Однак значну частину свого життя вирішила присвятити саме театру, який просто обожнює. Своїм фантастичним талантом і вродою вона досі захоплює глядачів. Але яка ж вона за лаштунками, зараз розпитаємо у народної артистки України Лариси Кадочникової. Якби зараз перед вами стояв вибір займатися однією справою – театром чи кіно, що б ви обрали? Ну, ви знаєте, це взагалі різні професії – актер театру і кіно. Педагог мій сказав, що щоб стати настоящим актером, треба обов'язково працювати в театрі. І я це вчила. Чи траплялось у вас таке під час вистав, що от ви забували текст? Ви розумієте, звісно, забувається текст. В день спектакля треба, як би, от, негативне не повинно бути. Ничего, потому что был такой случай, когда какая-то неприятность была, мне рассказали перед самым спектаклем, я вышла, я забыла текст. И все перепугались. Ну, как-то начали подсказывать, зритель даже понятия не имел, что я забыла текст. Саме в цей день перед виставою, як вдається наповнити себе таким емоційним настроєм, який, відповідно, потрібен у цій чи іншій виставі? Когда я работала с Эфросом, репетировала дневник Анны Франк, он говорил о том, что у актера должна быть обнажена кожа. Актерская психика должна молниеносно реагировать на те события, которые перед тобой поставил режиссер. Який етап підготовки до вистави вважаєте найцікавішим? Репетиционный период очень интересный, особенно застольный, когда разбирается пьеса, когда разбираются роли. Иногда, когда ты берешься за роль, то ты не знаешь. Ты вот первая читка, и ты понимаешь, что все мимо. Что ты даже ничего не находишь в своем характере с этим персонажем. Но сопротивляешься и, наконец, подходишь к роли вплотную. И вдруг получилось. Потом тебя встречается, говорит, ну что ты? Ты играешь такую стерву, у тебя в твоем характере ничего подобного нет. Я говорю, да, нету. Но я нашла этот ход. А чи є у вас ролі, які, можливо, вас особисто змінили? Ну, я думаю, що от Лариса із «Беспреданниці», вона і близька, і вона дуже відразилась на моїй житті. Є фрази, які як би відповідають, особливо сучасному часу. От така фраза, як «віч». Да, я віч. Наконец-то слово для мене знайдено. Ви знайшли його. Чи траплялося у вас після вистави таке, що от певна роль вас емоційно не відпускає просто? В репетиціях це буває. В репетиціях ти живеш ролью. Во время спектакля це може відбуватися. Але потім це має прекращатися. Іначе ти становишся, розумієте, є з психікою щось ненормальне. Це не має бути. Нерв, возбуждаемость – це має бути. Але психіка має бути нормальною. Чи траплялись якісь надзвичайні обставини, ситуації під час виступу на сцені? Пригадуєте щось? Я пам'ятаю, йшов спектакль «Насмішливе моє щастя». Вдруг ми побачили, як стали літати літучі миші по залу. Представляєте, це був такий ужас. Я не літала. І так стало страшно, і текст починало це забувати, тому що вони влітали на сцену. Хтось там розтривожив, були гнізда літучих мишей. И весь зал, как только они влетали на сцену, так, что же будет? Потом они улетали, а мы отыграли спектакль. Как вы чувствуете публику на сцене? Если нет соединения зрительного зала со сценой, с актером, то это ужасно. Ты чувствуешь дыхание, ты каждое дыхание чувствуешь. Начинается кашель, значит, ты уже ушло внимание, надо собрать. Значит, ты начинаешь темп, увеличить темп, ритм. Ты начинаешь не громче, а эмоциональнее. И включая, ты чувствуешь, публика затихла,
і цілком тобі подчинилась. Дякуємо вам за таку щиру розмову, за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися. Ось такою видалась розмова з народною артисткою України Ларисою Кадочніковою. А я ж нагадую вам, що вже за тиждень вранку по-київськи ми покажемо нові зіркові залаштунки. Не пропустіть!